питає пан світлофор. Чи готові ви пройти іспит з правил дорожнього руху? Якщо так, тоді вперед. Доброго дня, любі друзі. Можна переходити дорогу. Давайте почнемо вікторину, вона буде легкою, тому не хвилюйтеся. Що означає зелений сигнал світлофора для пішохода? У нас є 3 варіанти – це стояти, лежати або йти.